Малиновський районний суд Одеси повернувся до розгляду справи краяну, за якою місяць тому повністю виправдали міського голову Геннадія Труханова. Колегія суддів зібралася, щоб ухвалити рішення про закриття провадження щодо компанії, яка продала будівлю краяну. В обвинувальному акті антикорупційна прокуратура просила ліквідувати фірму, а все її майно конфіскувати. Але у виправдувальному вироку компанію згадати забули. Прокурор зажадав відводу всієї судової колегії. Уже після ознайомлення з текстом виправдувального вироку з'ясували, що суд дав оцінку деяким документам, які не подавали ні сторона захисту, ні сторона обвинувачення. Суд відмовив прокуратурі в задоволенні клопотання про відвід колегії, погодився з доводами сторони захисту і закрив кримінальне провадження щодо компанії. Відвід був, мабуть, під час судового розгляду він би був оцінений як голослівний, тому що це були б просто здогадки. Наразі, після отримання вироку і ознайомлення з цим текстом вироку, з'ясувались дивні обставини. Зокрема, суд якимось чином примудрився оцінити ті докази, які не надавались ні нами як прокурорами, не надавались ні стороною захисту. Мається на увазі офіційно, тому що якщо переглянути всі судові засідання, ви не знайдете того, щоб прокурор долучав такий документ, як аналітичну довідку детектива Гульмагомедова з додатком відповідних витягів з реєстру.